Дякуємо, що залишаєтесь разом з нами. Це «Ранок по-київськи» і ми продовжуємо. Українська культура – це плід талановитого народу, який несе по життю традиції і духовні цінності нашої країни. Історія українського народу нерозривно пов'язана з певними символами. Одним із таких є вишита українська сорочка, по-народному – вишиванка. Українська вишиванка має давню історію, про що свідчать ще перші розкопки трипільської культури. Традиційно найпоширеніший колір тканини в українській сорочці – це білий, який символізує чистоту, ніжність і первоздатність. Чорний же колір української вишиванки традиційно був кольором незадоволеності і печалі. Детальніше про символіку та про значення вишивки ми поговоримо з режисером фільму «Спадок нації» Олександром Ткачуком, який вже завітав до нашої студії. Доброго ранку. Дякую, що завітали. А найперше, що ми продовжимо розмову про вишиванки, але я думаю, попередньо переглянемо трейлер до фільму «Спадок нації», аби потім вже могли конструктивно поговорити. Давай. Тож, увага на екран. Отака вишита сорочка, яка мала символіку українську, вона була закопана в скрині в 47-му році, коли вивозили всю сім'ю в Сибір. Що уродило, до зернини забрали. В травні я таки перевіз вишиванку з так званої Донецької Народної Республіки в Київ. Коли ополченці бачили рушники, вишиванки, вони їх просто розривали. Вишивка – це, перш за все, духовність. Цю вишиванку не можна одягнути там, де вона зараз живе. Він її раз тільки приміряв. Він її так одягнув, як лебедик. То вишиванка – це ніби двійник людини. Не встигли вийти з машини, нас там уже чекали. Ми були не люди, а номер. Ей, номер такий-то. Європа загубила те, що ми зберегли. Була ціла абетка символів, якою кодувалися обереги на сорочках. Коли неправильно спрямована енергетика, така сорочка не працює. Ти їх ніколи не побачиш. Ні, я їх побачу, побачу. Пережило 25 років. Є такі нація, як українці. Все, і тут крапка. Саме тут розпочалося свято День вишиванки. Які вони бендеві, вони хороші люди, вони нас спасли. Двічі російська цариця замовляла собі наші українські сорочки вишити. Нас більшу частину врятували сорочки вишиті. Це є життя. Я в це вірю. Я Любомир Подуга і мій внук є Любомир Подуга, а боротьбу продовжують ту саму, яку і я. Думаю, що ця історія про те, що не дождетесь. Ну, тепер можемо продовжити нашу розмову. Поговорити. Поговорити про цей, власне, фільм. Ви є режисером цього фільму документального. От, і як взагалі виникла така ідея створення цієї роботи? І чому саме про вишиванку? Що вас зацікавило? Ідея належить Лесі Воронюк. Вона вже і сценарист. Також вона ініціатор, власне, акції «Всесвітній день вишиванки». І коли ми почали 10 років тому організовувати свято, ще починаючи студентських часів, п'ючи каву на перерві, свято дотепер розрослося до всесвітнього масштабу. Цьогоріч його відзначають в понад 50 країнах світу. Це і українці, це і громадяни тих країн, яким українці показують, що вишиванка – це їхнє і що вишиванка – це круто. І оскільки свято відбулося кількісно, масштабно, ми вирішили, що тепер пора копати вглиб, досліджувати і пояснювати людям, що таке сорочка. Адже багато одягають, але не розуміють, що воно таке. Дійсно, фільм складається з історій. Та? Де ви ці історії шукали? Як ви знаходили цих людей? Як ви досліджували цю тему? Ну, історія почалася з нашого товариша з Чернівців Ярослава Левицького. Він на один із днів вишиванки написав у Фейсбуці, що виставив фотографію свою і каже, що ця вишиванка мого дідуся, який був на засланні в Норильську, і він там її одягав. І незважаючи на
ну, таке життя. Сорочка збереглася, і зараз от він її одягає. Він знайшов її в гаражі, тобто він про неї певною мірою не знав. Uh-huh. Власне, ми зрозуміли, що фільм потрібно будувати на таких історіях, які вражають і показують, що для українців вишиванка – це не просто річ, це не просто клаптик тканини з кольоровими uh-huh. нитками гарними. Це те, що, ну, одна з найбільших цінностей для українців. Ну і, власне, про самі історії. Ви їхали в ці регіони, так, так я розумію? Так, ми, по-перше, ми шукали і по інтернету, через знайомих, об'їздили Україну. Ми розбили на етнографічні регіони, на декілька, ну, на історико-культурні регіони, і там шукали етнографічний матеріал і, зрештою, історію. Також у фільмі є матеріал із 5 країн світу. Це Україна, Канада, Німеччина, Італія, Росія та Об'єднані Арабські Емірати. І про що там? Так. Теж про вишиванку говорить? Звичайно. Якраз за кордоном показується те, що, незважаючи на відстані, незважаючи на іншу культуру довкола, українці зберігають свою ідентифікацію, і для них це дуже важливо. А от що для себе нового ви відкрили от стосовно цих поїздок? І чи дослідили, можливо, якісь регіональні особливості вишиванок? Так, абсолютно дослідили регіональні особливості, тому що унікальність сорочки полягає в тому, саме етнографічно, що ми не знаходили фактично жодної одинакової в кожному регіоні. І цей феномен полягає в тому, що, звичайно, в кожному районі, регіоні була своя культура, своє бачення світу, а з іншого, навіть в селах, які мали типові сорочки, вони виглядають з одного боку одинаково, але якщо приглянутися, то вони зовсім різні. І в цьому криється феномен української жінки. Тому що багато жінок, особливо старших бабусь, розповідали про те, що вони хотіли кращого, ніж в когось є. І якщо був якийсь загальний типажний малюнок, то вони щось там додавали свого, і таким чином вже були оригінальними. Ну, от, наприклад, чим відрізняється там вишиванка з Буковини і вишиванка з Поділля? Вишиванка з Буковини дуже має яскраві кольори. Там багато зеленого, червоного, оранжевого, фіолетового, дуже великі різноманіття. Різнокольорова, так? Різнокольорова. Їй притаманні, особливо більш старим вишиванкам, притаманні геометричні узори. Угу. На Поділлі так само геометричні узори, але вони не такі різноманітні. Там часто вишивають чорними нитками. До Поділля можна віднести борщівську сорочку, сорочки західного Поділля. І, ось у мене ця вишиванка може бути з Поділля, так? Ймовірно, що так. Але я впевнений, що це у вас дизайнерські рішення, і це не зовсім автентичне. Але, зрештою, узори збережені. Ну, та. А також знаємо, що зустрічаються от двоколірні вишиванки. От з якого це регіону? Двоколірні – це із Полісся, це там домінує червоний і білий колір, червоний і чорний на Черкащині, а на Луганщині, Донеччині домінують сині і червоні кольори. Колір синій, який ще називають індиго. Знаємо, що сьогодні у Києві теж буде проходити акція, та, яка присвячена вишиванці. Що це за акція, де вона буде проходити і в чому її особливість? Цьогоріч в Києві ми не влаштовуємо гучних святкувань, оскільки, як я казав, поглибились у просвітницьку роботу, і саме заходи будуть такого формату. Зранку ми показали, одягнули на пам'ятник засновникам Києва, саме на сестру Либідь, вишиванку. У нас є ось вона фотографія. Наші глядачі можуть побачити це на екрані. От. Так. А це сплановано, Це спланована акція, звичайно. Для того, аби туристи могли побачити, сфотографуватися, так само кияни. Хто брав участь у процесі? Ну, довелося мені одягати. І я одразу після цього до вас на ефір. Що ми хотіли цим показати? Це не просто гарно. Ми хотіли показати зв'язок поколінь. Це вишиті речі, які із давнини. І зараз ми їх знову одягаємо і таким чином показуємо, що маємо глибокі коріння. І вишиванка – це наше давнє і важливе. Ну, та, ще хочемо також
трішки повернутися до особливостей вишиванки. От, що взагалі означають символи на вишиванці? Є якісь певні значення, надаються їм? В процесі дослідження і зйомок фільму ми зрозуміли, що немає єдиного визначення навіть серед науковців і єдиної істини, що символи щось означають, або це просто от гарно. Істина, на нашу думку, на мою думку, десь посередині. Тому що, чому так? З одного боку, важко уявити, як люди колись неграмотні, не маючи дизайнерської освіти, могли придумувати такі унікальні, часто називають космічні речі, так, ці узори і квітчасті, і геометричні. І звідки у них приходили таке бачення і натхнення? Хочеться вірити, що щось в цьому є. І люди закладали в це зміст. А чому ми не до кінця віримо? Тому що, коли ми питали у бабусь, у сучасних, так, що означає вишивальниця, вони казали, ми не знаємо. А чому ви таке зараз вишиваєте? Тому що цю сорочку передала мені моя мама, а є її мама. І тут якраз важливо, що Олександре, дякую вам дуже багато за таку хорошу інформацію. Я думаю, що, в принципі, більш детальніше про вишиванки можна дізнатися з вашого фільму «Спадок нації». В принципі, я думаю, що він буде ще у Києві, тому слідкуйте за анонсами. А ми нагадаємо, що нашій студії був режисер фільму про вишиванку «Спадок нації» Олександр Ткачук. Говорили ми про види та про значення символів української вишиванки. Ну, а наша програма вже традиційно завершується, і в компанії цікавих гостей запевняємо, що завтра будуть не менш цікаві гості та актуальні теми, тож не проспіть. Дійсно, пропонуємо вам прокинутися завтра о 7 і розпочати день не з кави, а у компанії найбадьорішої програми столиці «Ранок по-київськи». Тож, до завтра.